Молоді спеціалісти знаходять роботу в Южному. Світлана через війну приїхала з Миколаївщини на початку вересня 2022 року. Медична сестра за професією, зараз працює в новоствореній приватній клініці в Южному. В цій сфері Світлана третій рік. Тому що Южний я добре знала, так як в мене жила дуже близька подруга, вона моя кума. І тому ми вирішили з нею приїхати сюди, так як в Миколаїві було повертатися небезпечніше. Тому що в Миколаїві тільки влітку це все навпаки якось обострилось, скажімо так. І тому потрібно не було сидіти, потрібно щось робити. Робота моя залишилася. Там я звільнилася, приїхала сюди, почала шукати дуже довго роботу, тому що тут з медсестрами дуже погано було, тому що все забито, багато переміщених осіб зараз у Южному знаходиться, особливо з Миколаєва. Так. Тому деякий час зайняла те, щоб я пробувала різні направлення в Южному. Але так випало, коли мені поступила пропозиція від Юлії Олександрівни, я відмовилась, тому що працювала вже на роботі. І тому не хотіла втрачати роботу і якось відмовилась. Але потім вирішила змінити роботу. Так, і знову побачила оголошення і зателефонувала протягом 2 місяців, це вже 2 місяці пройшло. І так виявилося, що все ж таки їм потрібно було, і все ж таки я вернулася до неї. Нова приватна Family Clinic відкрилася 3 дні тому, 25 січня. Функціонує наразі тут поки що тільки маніпуляційний кабінет. Він входить у всеукраїнську мережу приватних лабораторій InVivo. В кабінеті проводять понад 600 видів досліджень. За перші 3 дні роботи послуги отримали близько 40 пацієнтів. Та спектр послуг в клініці згодом збільшиться. Наступний крок – це буде запуск вже клініки сімейної медицини. Я сама особисто тут буду працювати, але це планується через деякий термін. Тобто зараз ми дооблаштовуємо ще 2 кабінети для прийому пацієнтів, лікарські кабінети, і виготовляємо документацію. Тобто я планую підписати договір з Національною службою здоров'я для того, щоб мої пацієнти, які мають зі мною декларацію на моєму попередньому місці роботи, де я зараз працюю, щоб вони могли зі мною сюди перейти і обслуговуватись в мене тут так само за договором. Більше про роботу лабораторії InVivo в Южному дивіться у програмі «Об'єктив».Центр емоційної підтримки знову чекає на маленьких відвідувачів. Після новорічної перерви на локацію в паркетній залі повернулись розважальні зони та іграшки. Відвідати центр можна з 12 до 15 години. У нас є можливість підзарядити телефони, коли немає світла. Навіть коли світла немає, дітки дивляться мультики, тому що в нас демонструється кожного дня. А для дорослих внизу фільми наш Олександр Сергійович демонструє так само. Паралельно, як тут, мультики для діток. І мають можливість дітки поганяти, погратися в ігри. Батьки, так як було раніше, ще до новорічних заходів, сиділи, грали також в настільні ігри. На ігровому майданчику підготовлені ігри, розваги та головоломки для різних вікових категорій. Дозвілля для дошкільнят та підлітків організовують працівники Палацу культури. З дітками працюють наші дівчата, вони розважають їх, вони самі гарно розважаються, якщо чесно сказати, але інколи ми запитуємо, якщо в нас збирається багато дітвори, і ми запитуємо, хочете пограти в масові ігри? І якщо в них є таке бажання, то ми проводимо з ними естафети, різні конкурси, які можна командно проводити, щоб якось їх активізувати, щоб вони, можливо, навіть між собою трошечки гуртувалися, знайомилися. Тому що діти приходять, і улюблене місце їхнє – це там на пуфиках, вони на цьому майданчику в іграшки, в конструктор улюблена гра, це конструктор грають. О, багато хто вже зі старших складає пазли. Тому що книжки, якщо чесно, в нас багато і книжок є, книжечки якось не дуже. А от такі ігри, щоб рухливі, веселі, да, діти полюбляють. Центр емоційної підтримки працює з понеділка по суботу, неділя – вихідний. Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВМІГ Южне. Підписуйтесь на канали Южинського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації. Тривожний четвер, 26 січня, Україна зазнала чергового масованого ракетного удару. Тривоги цього дня тривали більше 6 годин. Наша знімальна група вийшла на вулиці, аби дізнатись думку містян про ворожі ракетні атаки.
Повні відповіді дивіться у програмі «Стосується нас». Ви знаєте, вже не так страшно, ми вже привикли. От раніше було, по-перше, дуже страшно. А зараз, так, якось немножко буває, а взагалі стараємося держатися. Звісно, страшно. Це ж не страшно. Якось почалося, так і ще якось держалися, а зараз я оце таке все. Ви ж самі розумієте, що боїмося. Боїмося всі, хочу, щоб це закінчилося. А коли воно закінчиться? Спокою немає. Ну це не війна, це знищення України. Це не війна. Ви згодні зі мною? Ну, це вже ж не перший обстріл, тому вже звично. Перечекали, пішли на роботу, все. Приспосабливаємося, підстраюємося, не забуваємо про правила двох стін. У нас двоє дітей, якщо, звісно, сильно, прям сильно слышно, то біжимо в коридор. Селим там дітям, ну а по-другому ніяк, тому що дуже сильно буває іноді, особливо ночью. Так, якби живемо звичайною життю, але вже приспособились к этому всему. Надіємося на лучшее. Звісно, вот эти всі ситуації з Дніпром очень морально давить. Боїмося, але думаємо, що комусь ще гірше, ніж нам. Ховаємось у підвали, ходимо в центр незламності. Як сильно шумно, а як так не сильно, то стараємось працювати, але боїмось. Ну, хтось від цього гине, хтось від цього отримує задоволення, а в когось біда і горе в сім'ї. Це війна. Залежить, як гупне. Якщо сильно гупне, страшно. Якщо не сильно, то не дуже. А страшно чого? Жити хочеться. Що я собі думаю, я сама з Харкова. Поэтому я пережила такое, что это самое. Здесь это просто цветочки. Это моя думка. Сейчас вы не можете представить себе, как я ненавижу их. Как смотрю вот это все, это просто ужас какой-то. Такая ненависть, что думаю, вот если бы сейчас попался, пусть бы меня убили, но я бы прикончила здесь любого из того, кто пришел сюда с оружием.